Знайомтеся, це новаторівці. Вони ще зовсім юні, втім вже неодноразові чемпіони міста та різноманітних всеукраїнських турнірів. А все почалося ще кілька років тому, коли кожен з дітей для себе обрав футбол. Я з дитинства люблю футбол, не знаю. Подивився футбол, бачу, о, хочу на футбол піти. Ми з папою дивилися футбол, я подивився і захотів теж на футбол. У мене папа був раніше теж футболістом, ну я теж захотів піти на футбол. Мені сподобалося. А тепер, кажуть, діти футбол як наркотик. Разом з командою не пропускають жодних змагань та скрізь намагаються себе показати. А нещодавно новатор знову став переможцем. Цього разу діти не змагалися на турнірі, а взяли участь у проєкті «Даріо-33». З старшим сином зробили анкету, зробили відео, взяли, як ми їздили в Буковелі, були в нас, і декілька фотографій. Заявку, відеоролик та кілька фото на електронну пошту подав Вадим Войтовський, чоловік-батько одного з гравців-новатора, а ще затятий фан Шахтаря. Коли дізнався про конкурс, розповідає, не роздумуючи відправив заявку на участь. Думав все-таки, що ми зможемо, то, що ми стараємося, йдемо, і дітки наші стараються. Кілька днів тому старання новаторівців нагородили. Хмельницька команда увійшла до когорти найкращих, які отримали подарунки від Шахтаря. Отримали 14 комплектів форми, також отримали 9 м'ячів. Так, це буде друга ігрова форма, в дітей вже є перша їхня клубна форма. Ми виграли цю і це в нас буде друга. Окрім новатора, подарунки від Даріо Серни та Шахтаря отримали ще 32 дитячих команди. Це не лише футбольні клуби, а й аматорські, дворові чи шкільні збірні. Для юних гравців форма та хороші м'ячі повинні стати одним з компонентів успіху. Це дуже важлива складова футболу, виходить, якими м'ячами потрібно займатися, щоб м'ячі були якісними. І форма також, деякі діти вболівають за Шахтар і дуже довольні цим подарунком. Свої обновки юні гравці вже випробували на тренуваннях, а ось на змаганнях не мали змоги. Втім, зовсім скоро нову форму засвітять на турнірі у Карпатах. Саме відео з попереднього Кубку Буковелі і дозволило хмельничанам стати переможцями проєкту «Даріо-33». Тетяна Кукуріка, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини.